Плита, пательня, в руках дерев'яні лопатки, а на тілі кухарські фартухи. У всеозброєнні ужгородці готові до поєдинку. А завдання не просте, та й доволі дивне. Змагатимуться у поєдинку у обсмажці кави. В Ужгороді стартував чемпіонат обсмажки кави на сковорідках. Зелені зерна вже на пательні. Учасники зайняли свої місця. На старт. Увага, поїхали. Презентує свою каву. Можливо, дасть їй назву. А ми її будемо оцінювати за 5 оцінками. У кожного з учасників свій метод обсмажки, а в когось і спеціальні прийоми у боротьбі за перемогу. А у них усіх однакові, вони всі будуть на другому місці. За учасниками спостерігає суворе журі. У них свої методи оцінки. Будемо оцінювати технологію, так, як вона виконується, послідовність, відповідність аромату, кольору, смаку, після смаку. А поки кава на сковорідках темніє, гості чемпіонату розважаються. Хтось малює картини технікою розливання фарб. Сковорідка, потім самостійно помоли цю каву. Так, потім її варили по варочках мадярських. Перевертаємо стаканчик і чекаємо, щоб традиційно також у варочки. Коли ми піднімаємо стакан, не піднімайте його одразу вверх, щоб ну, обов'язково буде перемолоти. Ведіть голову. Понюхати, що вони так файно ароматно пахнуть. А хтось змагається у спортивному поєдинку. Завдання полягає в тому, щоб триматися в максимальному місці часу на витяг руках. Це перше завдання. Одразу після цього ми опускаємося в прейс, стільчик. Перед нами чистий незем'ятий листок паперу. Ми в прейсі, однією рукою ми його гнемо. Так, що відкривається в кулак. Потім його вирівнюємо. І продовжуємо це робити. Тим часом аромат кави вже доноситься Ужгородом. Кава обсмажена. Тепер учасники її мелють, варять та несуть на оцінку журі. Я перший раз в житті смажив, тим більше в такій ситуації. І я думаю, що мені повезло, тому що новачкам везе. Так що однозначно, що моя кава найсмачніша тут, без сумнівів. І чому вона така? Бо ну, дуже гарна, я її гарно смажив, гарно здував з неї цю шелуху. І я думаю, що вона просто прекрасна. Змагалися у трьох номінаціях – авторська обсмажка, найхаризматичніша та парна обсмажка кави. Варто додати, чемпіонат обсмажки кави на сковорідках в Ужгороді відбувся вперше.